Мої вітання. На 21-му засіданні контактної групи з оборони України у форматі «Рамштайн» президент України Володимир Зеленський відзначив три головні пріоритети у військовій підтримці країни. Він наголосив на тому, що учасники мають усвідомити, що їхні рішення вирішують долю не лише України, а й всього світу. Зеленський підкреслив, що Україна була півроку без допомоги Сполучених Штатів і, на жаль, росіянам вдалося перехопити ініціативу на полі бою. Але зараз, запевняє Зеленський, Збройні Сили України здатні не лише стабілізувати фронт, а й проводити деокупацію територій. А також Володимир Зеленський назвав, які наразі Україні потрібні поставки. По-перше, це далекобійна зброя, щоб для ворога не було жодної безпечної ділянки території в Україні. По-друге, це системи ППО, зокрема, як мінімум 7 «Петріот», для того, щоб збивати російські літаки та не допускати їх до наших кордонів. Ну і наостанок, це артилерія, для того, щоб зірвати контрнаступ, який планують росіяни, і забезпечити власні активні операції. Також Зеленський закликав союзників зосередитися на виробництві зброї як в їхніх країнах, так і в Україні, використовуючи потенціал для виробництва безпілотників та систем радіоелектронної боротьби. Він також зазначив, що українські збройні сили формують нові бригади, які необхідно забезпечити зброєю. Ну, оскільки без належного озброєння навіть найкращі солдати не зможуть змінити хід війни. До речі, щодо сценарію закінчення війни, в Варшаві назвали, як можна найшвидше завершити війну в Україні. В Польщі вважають, що це може зробити Володимир Путін. За словами міністра закордонних справ Польщі Радослава Сікорського, Путін може завершити конфлікт лише одним телефонним дзвінком, а саме – подзвонити до міністра оборони Російської Федерації Сергія Шойгу з розпорядженням вивести війська з України і все. І війна закінчилась. Але зауважується, що, на жаль, Україна не має можливості закінчити війну таким швидким та простим способом, як Росія. Але можливості в Україні зробити це військовим шляхом відкриваються все більше і більше. Справа в тому, що США дозволили Україні бити ракетами атакам по Криму. Засоби масової інформації повідомляють, що Сполучені Штати надали Україні дозвіл на використання далекобійних балістичних ракет атакам для ударів по об'єктах у Криму. Пентагон вважає Крим таким центром російських військових сил, і удари атакам мають на меті підвищити тиск на російські позиції. Крім того, ракети можуть використовуватися для атак на тил російської армії в інших окупованих регіонах України. Я вам нагадаю, що Україна отримала версію ракет атакам з дальністю до 300 кілометрів. Проте точна кількість переданих ракет, звичайно, не розкривається. А також ГУР знищило вертоліт у Москві. Головне управління розвідки Міністерства оборони України повідомило, що вночі на аеродромі Астафєво, що належить Міністерству оборони Російської Федерації, було знищено багатоцільовий вертоліт К-32. Розвідка зазначила, що цей вертоліт використовується російською окупаційною армією для підтримки своїх операцій. Аеродром Астафєво експлуатується спільно з підприємством «Газпромавія», що належить до структури ВАД «Газпром». Ну і наостанок. Білорусь заявила, що готова відправляти війська на поміч союзникам. Білорусь оновила свою військову доктрину, включивши можливість надання допомоги своїм союзникам у вигляді військового контингенту. В документі зазначено, що ця допомога може бути надана на підставі міжнародних договорів, а також у разі агресії проти країн-член ОДКБ. У документі також згадується Україна, де зазначається, що дії так званого колективного заходу в цій країні створюють передумови для її втягнення у міжнародний збройний конфлікт. Ну, простіше кажучи, прописали в законі, щоб війська Білорусі повинні допомагати своїм союзникам військово в разі загрози. Ну, а хто союзник Білорусі, ми з вами і так знаємо. Тож пишіть,
в коментарях: «Невже Путін втягне Білорусь у війну?» А в мене на цьому все. До зустрічі в наступних відео.